Зазвичай у квітні Закарпаття перетворюється на квітучий сад. Щепака, дже в один час цвітуть сакури, магнолії, бузок, мигдаль та інші рослини, які прикрашають вулиці наших міст. Цього року на Закарпаття через карантин не приїдуть туристи. Але, можливо, для місцевих це зайва нагода придивитися і переконатися, в якому гарному місті ми живемо. Безумовною королевою серед дерев Мукачева в цей час є сакура. Про неї говорять всі, відкривши соцмережі кожне друге фото на фоні японської вишні. Це й не дивно, адже світлини з сакурами дуже яскраві. А знайти дерева можна практично на всіх вулицях міста. До того ж, всім відомо, що свого часу в місті над Латорицею висаджували цілі алеї сакур. Квітнуть сакури близько 2 тижнів, але, зважаючи на кліматичні особливості Закарпаття, насолодитися цвітом можна довше, просто в різних населених пунктах. У зв'язку з регіональними теж особливостями, гірською місцевістю від рівнини до гір, знаємо, що є вже сакури і в Рахові, і в Воловці, і в Міжгір'ї, які зацвітуть там на початку травня. І якраз ось теж будуть свісти буяти впродовж 2 тижнів, то, можливо, навіть якраз ось карантин уже закінчиться, чи будуть послаблення, тож можна буде побачити їх. Проте не сакурами єдиними може здивувати Мукачево. На вулиці Маргітича, до прикладу, можна знайти мигдаль. Візуально його квіти трохи схожі на японську вишню. Проте, якщо придивитися, стає зрозуміло, що це зовсім інша рослина. Квіти не такі щільні, та й колір не такий насичено-рожевий. Батьківщина цих рослин – Середня Азія. Відповідно, вони дуже люблять тепло. Ще однією іммігранткою, якій сподобалося на Закарпатті, є гліцинія. В 60-80-х роках 19 століття цю рослину масово почали використовувати в садовому парковій архітектурі. Її повна назва – гліцинія китайська. Тож, неважко здогадатися, звідки вона завезена. Але спеціалісти кажуть, з такими породами рослин треба бути обережними. Відноситися до впровадження порід треба дуже обережно, бо можуть бути дерева агресори. Вони можуть витісняти наші породи, це може бути і в лісовому господарстві, і в цьому. Ну, якщо взяти гліцинію, то вона ще може з нею справитись. А є такий порода, як айланд високий. Він щороку дає насіннячко розлітається, і його практично він може заполонити ту чи іншу територію. Так що ще одне дерево, яке безумовно привертає увагу в квітні – магнолія. Проте тут варто наголосити, що на початку місяця в центральній частині міста цвіла магнолія колбус. А от всередині квітня розпускається магнолія соланджа. Колір пелюсток буває від білорожевого до темно-пурпурового забарвлення при основі. Краще росте на сонячних або злегка затінених, але бажано захищених від вітру ділянках. Цікаво, що магнолія – рослина морозостійка і переносить зниження температури до мінус 20 градусів за Цельсієм. Скажімо, суланджі, взагалі-то, як вона виведена, якраз суландж Боденом, французьким агрономом, мова йде про магнолію суланджу якраз саме, то виведена вона рівно селекційно агрономом, рівно 200 років тому назад, в 1820 році. Ну, тому, відповідно, не може в нас бути сакур старших за 200 років, аж ніяк, це треба теж розуміти, тому я думаю, що не з'явилися такої таблички ніде, ні в Мукачеві, ні в Ужгороді, що магнолії суланджі 300 років. Окрім того, в місті квітне чимало інших рослин – бузок, сливи пісарді, яблуні Недзвецького, спіреї, айва японська, форзиції. Форзиція. Це з жовтими квіточками росте. Жасмін квітковий. Це одні з перших таких проблисків весняного цвітіння. І дуже гарно буде зараз цвісти тюльпанове дерево. Воно тут в парку посаджене і його дуже рідкісна порода. Різні види яблунь. Можемо по вулиці Духновича побачити це яблуня Незвєцького, там китайські яблуні декоративні, дуже цікаві. Різні види груш декоративних. Декоративність полягає не тільки у самому цвітінні, але є багато порід цікавих в плані габіту сукрони, плакучі форми, пірамідальні форми. Про деякі рослини, які є на Закарпатті, можна почути, що вони не притаманні нашому клімату. Науковці кажуть, що дивуватися не варто. На превеликий жаль, дійсно, зараз по всіх таких висновках наукових з потеплінням
і перемістили це, там, як сказати, керівництво рослини районуване на 200 кілометрів на північ, щоб так чи інакше стало тепліше, ми бачимо по лісових екосистемах. Ну, якщо, значить, стало тепліше, значить, відповідно, південні види будуть, як то кажуть, розпоширюватися. Можливо, щоденна метушня настільки нас захопила, що ми не помічаємо, якими яскравими барвами наповнене місто. А тому радимо більше звертати увагу на те прекрасне, що нас оточує. Тим паче, що попереду сезон цвітіння не менш гарних дерев – павловні, тюльпанового дерева, катальпи та інших.